Цікава доставка. Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Ну що ж, друзі, зараз виникають питання, яка освіта краще? Можливо, сімейна освіта, домашня, тобто, чи шкільна? Які є переваги? В чому між ними різниця, друзі? Зараз все це якраз і, в принципі, ти згадаємо. Ну що ж, система нашої освіти в даний момент є дуже актуальною, болючою темою, оскільки, друзі, діти йдуть в школу, зрозуміло, і починають стикатися з проблемами вже зараз. І, звісно, що не зовсім зрозуміло, як люди, наприклад, зібралися вчити дітей, і що вони взагалі можуть дати, особливо, якщо там нові вчителі. З вихователями, знаєте, не завжди щастить. І тут уже питання. Ну, от як так от підібрати, як так зробити, щоб все ж таки система освіти, яка не поворотка, змогла вашу дитину навчити? Ну от, наприклад, друзі, вдома навчання для дітей, в принципі, в порівнянні зі школою, ну, це веселощі. І воно триває непевний відрізок часу, а відбувається постійно. Кожна нова прочитана книга, намальована картина або бесіда є цікавою, з цікавою людиною, є уроком. Діти вчаться не за строгими правилами, і це ж не каторга. Для них таке навчання і є саме життя, в процесі якої вони постійно дізнаються щось нове і цікаве, а життя найбільше там найцікавіша в світі школа з дивовижними викладачами та майстернями. У школі ж готують у роботів, які не в змозі навчатися самостійно. Для того, щоб засвоїти новий матеріал, їм потрібен вчитель, кажуть так. Ось, і школа – це суцільні правила і заборони. Для дітей це, скоріше, каторги під час уроків та підготовки домашнього завдання. Вони швидше не живуть, а відбувають термін. Ось, що кажуть друзі в інтернеті, після чого йдуть гуляти і займатися іншими справами, тобто жити. Якщо в школі займається за чіткими інструкціями і спеціальними підібраними підручниками, то вдома ви можете використовувати будь-яке джерело інформації. У школі учні вчаться чітко слідувати інструкціям, а вдома ви можете навчити дитину думати своєю головою. У школі всі вчаться в одному темпі під однією програмою. Вдома ж дитина вчиться в тому темпі, який допомагає краще за все засвоїти цю інформацію. Всі діти різні. Сприйняття і запам'ятовування різної інформації теж різні, тому не можна всіх зрівняти. Вдома немає відстаючих і двоєчників, в домашньому навчанні не існує невдах. Позитивні сторони освіти. У школі вчать слідувати інструкціям, готують хороших найманих працівників, і домашнє навчання дозволяє дітям думати і приймати рішення самостійно для того, щоб орієнтуватись в незвіданих водах. Домашнє навчання готує підприємців, а не роботів. Це набагато природніше. Це дає відчуття свободи. Шкільна структура добра для тих, хто любить, щоб рішення за них приймав хтось інший. Але якщо ви хочете приймати власні рішення, дізнаватися речі по мірі необхідності, вам потрібно буде більше свободи, ніж може дати школа. Ну, от, наприклад, школа робить так, що батьки поступово повністю віддаляються від процесу навчання. Під час домашнього навчання батьки постійно поруч, вони допомагають, підказують і направляють. Крім того, що ви самі дізнаєтесь багато нового і цікавого, ваші діти навчаються взаємодіяти з іншими людьми для того, щоб в майбутньому з їх допомогою знаходити відповіді на свої запитання. Це набагато веселіше. Так ось, дуже часто замість того, щоб слухати вчителя, діти в школах дивляться на годинник в очікуванні закінчення каторги. Домашнє навчання не є чимось примусовим. Воно невід'ємне від життя і не обмежене у часі. Ось чому велика така різниця, друзі. Ну, що ж, тепер подивимося основні переваги навчання вдома. Це особистий підхід. При дистанційному домашньому навчанні забезпечується індивідуальний підхід з урахуванням її здібностей. Батьки і вчителі можуть приділяти більшу увагу тим темам та предметам, які важче даються, і при цьому не затримуватись на тих завданнях, де дитина швидко сприймає матеріал. Зручний графік, тобто дистанційне навчання, дає можливість організувати навчання дитини у відповідності з оптимальними для конкретної дитини графіком. Відсутність конфліктів з вчителями та дітьми. Перехід на домашнє навчання допоможе уникнути там конфліктів, булінгу з боку дітей та вчителів, що натомість позитивно позначиться на психологічному благополуччі дитини. Які основні ж недоліки домашнього навчання? Ну, зниження соціалізації, дитина навчиться будувати взаємовідносини з іншими дітьми та вчителями. Батькам складно дисциплінувати дитину, адже діти часто не сприймають своїх батьків саме як вчителів. Тому тут невеличка така проблемка буде. Крім цього, відсутність соціалізації, з одного боку,
соціалізувати дитину можна і за допомогою гуртків чи іншого дозвілля, але варто зазначити, що в таких випадках батьки самі обирають середовище дітей, адже вони спілкуються лише з певним колом людей чи друзів, і дитина бачить лише це середовище. А у класі та школі дитина спілкується з різними людьми, які відрізняються за стилем життя, там, інтересами, віком, все таке інше. Тобто, звісно, що це така структуризація якась. Відповідальність за знання лягає на плечі батьків. Також батьки, які обрали домашню форму, повинні врахувати цей факт. Тож, домашнє навчання вимагає від батьків або повної компетентності у всіх предметах, або залучення вчителів. У даній ситуації другий варіант кращий, оскільки по-справжньому ерудованих дорослих зустрічається досить мало. До того ж, бажано знання основ психології для того, щоб правильно викладати предмети та створити для дитини дійсно комфортні умови. І от за результатами підсумкового оцінювання та атестації, якщо учень отримає бали не нижче середнього рівня, то він може продовжувати здобувати освіту вдома. Якщо за результатами встановлено початковий рівень навчальних досягнень, або учень не пройшов підсумкове оцінювання без поважних причин, то батьки зобов'язані створити умови, які допоможуть підвищити рівень досягнень дитини. Ось, ну якщо знову ж таки продовжується після цього випробування, то дитину можуть перевести на заняття в школі, але для цього потрібно рішення педагогічної ради. Тобто це не може бути так, що дитина демонструє початковий рівень знань, і з тим початковим рівнем вона займається вдома і крапка. Тобто неможливо одночасно все це сприймати. Обов'язково це не забуваємо і розвиваємось далі.